Як визначити своє місце знаходження, на якій вулиці та біля якого будинку ви безпосередньо перебуваєте? Для цього нам необхідні номерні знаки та таблички з назвами вулиць. Ми вирішили з'ясувати, чи на всіх вулицях Мукачева вони є та хто повинен їх встановлювати. У соціальних мережах мукачівці піднімають питання відсутності нумерації будинків, адже часто містяни стикаються з проблемами ідентифікації місця знаходження. Важко викликати таксі чи скористатися послугами кур'єра. Ми вирішили проїхатися вулицями Мукачева та дізналися, що проблема дійсно є. Як ви визначили, що ми на вулиці Берегівській? Тобі я знаю. А тут є таблички, які визначають, що це вулиця Берегівська? Я думаю, десь є. Я ніколи не дивлюсь. Треба би таблички, бо люди питають, що який номер, не накажеш. Плутають вулицю Площі Мира із Мира вулицею. Так що я думаю, що таблички це треба. В першу чергу, щоб були, щоб люди знали, де які номера. Часто проходять люди, питають адресу, там, куди пройти. Завжди їм треба казати, вони не бачать. Куди їм пройти, не бачать номера будинків, номера вулиць, назви вулиць. Тому таблички обов'язково треба поставити. Аби з'ясувати всі нюанси, хто відповідальний за встановлення відповідних знаків, звернулися до юристів та поспілкувалися з представниками Мукачівської міської ради. Відповідно до методичних вимог, адресні таблички повинні мати всі дворогосподарства та адміністративні будівлі. Це прописано у вимогах і рекомендаціях для статичного та офіційного обліку чисельності населення. Правилами утримання житлового будинку ще з 2005 року передбачено, що на кожному будинку має бути таблиця з назвою вулиці та номером житлового будинку. Немає значення, якої форми власності та чи це є комерція, приватна чи адміністративна будівля. Кожен власник юридичної адреси, тобто чи це є комерція, чи це є приватний житловий будинок, чи це є адміністративна будівля, кожен власник даної будівлі має покласти в себе на будівлю табличку з надписою вулиці та присвоєнням її поштового номера. На перехрестях вулиць, на приватних чи багатоквартирних будинках. В залежності від місця знаходження є і регламент, хто повинен встановлювати таблички. До прикладу, ось тут, на перехресті вулиці Кошута та Духновича, таблички встановила Мукачівська міська рада. Встановлювати таблички з назвами вулиць та нумерацію будинків на будівлях комунального значення, на початку та в кінці вулиці, а також на багатоповерхівках зобов'язані органи місцевого самоврядування, каже Гліб Руть. На сьогоднішній день лише за півроку було встановлено 329 геонімів, з них 132 на об'єктах міста і по селах всі інші об'єкти. Робота триває постійно, у нас укладений договір по виготовленню геонімів, вони після виготовлення встановлюються по мірі необхідності. Змінюється на багатоповерхівках, майже по всьому місту вже встановлено. Якщо це приватний сектор, то воно встановлюється на першому останньому будинку початку вулиці, кінець вулиці і якщо це перехрестя. Процес постійно триває, у нас зміна вулиць, коли у нас іде після зміни вулиці, внесення її в державний реєстр вулиці, ми замовляємо, виготовляємо цей геонім і встановлюємо її. У мікрорайоні Черемшина таблички наявні майже на всіх вулицях. У Паланку – частково. У Росвигові нумерація будинків у приватному секторі наявна. Проте на багатоповерхівках номери встановлені у погано видимих місцях. У нас немає. Питають всі, що який номер, а ні на одному будинку номерів немає. Я вважаю, що номера треба дуже. Думаю, що немає. Немає. Назви вулиць є. Але саме номерів будинків немає. Це незручність, наприклад, для водіїв? Так, це дуже незручно, правильно. Тому що користуємося таксі і визвати таксі не зможуть знайти, тому що треба пояснювати, де це знаходиться. Повинні бути. А тут розвивали я на всіх? Майже на всіх. Я не звертаю уваги.
Бо я знаю район. Якщо будівля комерційна, тоді встановлення номерного знаку – зона відповідальності власника. От, до прикладу, в одній з аптек міста табличку виготовили власноруч. Дизайн затверджували у Мукачівській міській раді. Проте вона знаходиться не на фасаді будівлі, як належить, а на підвіконні, що в свою чергу є порушенням норми. Ми розробляли табличку самостійно, тому що нам не видали, і ми вирішили так, як наші клієнти нас не змогли знайти. Ми вирішили самостійно виготовити табличку з нашою адресою нашої аптеки. А ми її розмістили внутрі нашої аптеки. На фасаді ми її поки що розміщувати не будемо. Не маємо відповідного дозволу на розміщення цієї таблички. Вони власноруч повинні виготовляти і встановлювати гігієніми. Якщо в основному це приватні будівлі, витрачати бюджетні кошти на приватні будівлі, ну це є нелогічним. Але як я вже зазначив, якщо вона дана будівля буде припадати на початок кінець, то в принципі ми можемо встановити, щоб вона відповідала той формі, яку ми затвердили і встановлюємо по місту, щоб воно не відрізнялося. Порушення правил благоустрою тягне за собою покарання адміністративного характеру, відповідно до статті 152 КУпАП України. Муніципальна інспекція міста Мукачева вже фіксувала порушення згідно статті та виписала 12 попереджень. У минулому інспекторами відділу контролю за станом благоустрою міста було складено 12 приписів з метою усунення виявленого порушення вказаний термін. Термін надається від 3 до 10 днів. У разі невиконання припису складається адміністративний протокол за статтею 152 КУпАП, який несе за собою штраф у розмірі 340 до 1700 гривень. Варто зазначити, впорядкування адресного господарства населених пунктів має важливе значення для роботи всіх служб швидкого реагування – пожежної безпеки, поліції, швидкої допомоги, рятувальників, комунальних служб тощо – для знаходження двор господарства і реагування на звернення вчасно.